Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас на цей різдвяний концерт. Дуже раді, що ви прийшли, приїхали, щоб поділитися цим важливим день. Ми хочемо угрітися у Різдво Христове. Thank you for coming today on this little bit cold day. A day in which we want to celebrate, we want to rejoice in the birth of Christ. Різдво завжди є напружений час в Америці через те, що є продажі, і треба підготувати хату, треба варити, треба щось в церкві робити. І через те я хотів би, щоб ви сьогодні в цей день відпочили. Сядьте, нехай ці пісні, ці слова зосередить у нас почуття. Справді, чого ми святкуємо Різдво? Christmas is usually a stressful time. There is all these sales that we don't want to miss. There's a lot of decoration and cooking and family things that we have to do. And so what I would like to suggest is that for you today to sit down, to relax, let the music, let the words help you centered into really why we are celebrating this wonderful holiday season. So let us start a program. First, we will sing together, and then we will hear the choir. Давайте ми разом заспіваємо одну колядку, і після того висловимо хор. Якщо ви маєте програмки, заспіваємо першу колядку, яка надрукована з другої сторінки. Прошу.